Чому списки забронюваних працівників завертають в Міноборони, Мінекономіки показало основні помилки роботодавців. Значна кількість надісланих документів містить типові недоліки. Мінекономіки розповіло про типові недоліки в оформленні списків військовозобов'язаних, які бронюються на період мобілізації та на воєнного часу. Процес з посиланням на лист міністерства від 2 травня 2023 року номер 2704 20 або 19826-01 повідомляє кадровік.ua. Органи державної влади інші державні органи подають на погодження Генеральному штабу Збройних сил України. СБУ, службі зовнішньої розвідки України, списки військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час за відповідними сферами управління, галузями національної економіки, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями. Погоджені Генштабом Служба безпеки України, СЗРУ за результатами розгляду щодо повноти, заповнення та наявності обґрунтувань списки подають до мінекономіки. Водночас, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, значна кількість надісланих документів містить типові недоліки, у зв'язку з чим документи повертають на доопрацювання. Під час формування списків допускаються випадки. Внесення до списків громадян України, які не перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних у відповідних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки відсутня відмітка територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у військовооблікових документах військовозобов'язаного про взяття на військовий облік. Відсутності у списках інформації про військове звання та або військово-облікову спеціальність військовозобов'язаного. Необґрунтованого перевищення 50% співвідношення кількості забронюваних військовозобов'язаних і тих, які пропонуються до бронювання до кількості військовозобов'язаних. Подання на погодження до Генерального штабу Збройних сил України списків підприємствами, установами, організаціями, а відповідно до порядку списки до генштабу на погодження подають органи державної влади, інші державні органи. Відсутності списку за формою згідно з додатком одного до порядку та довідки про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком двох до порядку, підписаних керівником підприємства установи організації шляхом накладання кваліфікованого електронного підпису у разі подання в електронній формі. Відсутності інформації про відповідність облікових даних військовозобов'язаних, зазначених у списку їх військовообліковим документам. Мінекономіки просить не включати до списків. Військовослужбовців, осіб, які проходять військову службу, військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті 23 закону України від 21 жовтня 1993 року номер 3543 12 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Військовозобов'язаних, які не перебувають на військовому обліку, військовозобов'язаних призовники, особи, які досягли граничного віку перебування в запасі, особи, які за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку тощо, осіб, які не перебувають у трудових відносинах з органом державної влади, іншим державним органом, органом місцевого самоврядування, підприємством, установою, організацією.